Відверто, безкомпромісно, резонансно. Народний депутат України Андрій Білецький в програмі «Бацман». Дивіться просто зараз. Доброго вечора. В ефірі програма «Бацман». Спільний проєкт інтернет-видання «Гордон» і телеканалу «112 України». Доброго вечора, Андрія. Доброго вечора. Спитаю вас як харків'янка харків'янина і як випускниця Харківського національного університету імені Каразіна з червоним дипломом, випускника Харківського національного університету імені Каразіна теж з червоним дипломом. Ви готові до чесної, не кон'юнктурної розмови, а не політичної? Ну, як мінімум, спробуємо. Я очікувала на іншу відповідь, на ствердну, більш ствердну, але добре. Але це більш чесно. Давайте, поїхали. Якщо буде така потреба, яку кількість хлопців особисто ви можете організувати і вивести на якусь акцію чи на якусь справу? Скільки? Ну, якщо ми говоримо про громадську діяльність або, про всіх, або вуличну, про всіх, політичну ось, діяльність, всіх, скажімо, хто... то ну, ми вивозили і під 20 тисяч людей. Враховуючи, що зараз досить швидкий йде зріст по регіонам, ми вже охоплюємо, ну, як національний корпус, як націоналістичний рух, ми охоплюємо вже зараз з великих, в першу чергу, міст. Там, ідемо в менші міста і навіть в села, то в найближчий час, я думаю, що це і цифра буде відповідно більше. Тобто 20 тисяч – це по всій Україні, якщо ну, казати, так? Це реальний актив. Так. Якщо говорити, якщо ви питаєте там, умовно кажучи, про військову складову. Дивіться, а хто ці люди? Воїни АТО, військові, поліцейські, студенти. Хто ці люди? Ну, в першу чергу, безумовно, не поліцейські. Якщо говорити про можливо, тих, хто, екс-поліцейський. Про тих, хто складає переважну більшість членів там, партії і руху, це, мабуть, в першу чергу українська молодь, працююча молодь, студентська молодь, безумовно. Це велика кількість сьогоднішніх ветеранів, вчорашніх бійців на Сході. Вони займають ну, досить важливу який частину нашого... Який відсоток бійців АТО приблизно з цих 20 тисяч? Ну, не менше 15-20%. Так. Якщо говорити про керівний склад, то трохи більше половини. Якщо би ви були президентом України, які перші три кроки ви би зробили? Ну, розумієте, будь-які от розмови про три кроки, вони, безумовно, багато в чому профанаційні. Але... Перше питання – це питання… Але показові і важливі. Але показові і важливі, окей. Тоді перше питання – це питання, безумовно, економічне. Це все-таки податок на виведений капітал. Так. Тому що є питання потреби грошей в державі. Їх треба вливати в економіку. Зараз ми їх отримаємо під фантастичні відсотки завдяки державним запозиченням або там в кредитах МВФ. Але ми поясніть можемо... Поясніть людям просто, що ви зробили. Можемо... Про що ви кажете? Що ви скажете олігархам? Олігархи, давайте повертаємо всі свої заощадження за кордону в Україну. Інвестуйте, так? І що? Дивіться, як це виглядає? Кожен рік приблизно 20 для людей. 20 мільярдів доларів вимивається з України декількома схемами. Це офшори або там експортно-імпортні операції, які проводять олігархи. Або які кеш, просто... який просто вивозиться чартерними літаками. Це все-таки найменша частина. В першу чергу це от якраз от такі наполовину прозорі схеми. Так от якраз припинивши їх, ми отримаємо ту готівку, ті гроші, ті фінанси, які можна влити в економіку України. Для чого їх вливати? В першу чергу потрібні великі інфраструктурні проекти, які дадуть для можливість... Для чого ти зрозуміла? А як ви зробите так, що вони повернуться? Що ви скажете олігархам, щоб вони їх повернули? Ось послухайте, то, вони громадяни України. Ну, так. Якщо ти президент... Це не факт, але окей. Формально поки що, так, для нас вони громадяни України. Якщо є сильний президент, то у нього є повноцінна вертикаль, і йому не потрібно збирати цих людей і говорити з ними окремо. Буде проведений закон, який не дасть можливість виводити гроші або платити великий податок для виведення цих грошей. А завести як? І
Давайте почнемо, як стимулювати? Давайте почнемо з простого, щоб вони залишалися в країні. Зараз вони щорічно вимиваються. Добре, це перше. Це вже величезне часу, питання. Я хочу, щоб ми все встигли. Друге питання. Ці гроші треба буде у щось вкладати. Я вважаю, що в першу чергу це великі інфраструктурні проекти, тому що вони дадуть велику кількість робочих місць з нормальними зарплатами. І це поверне сотні тисяч, а треба повертати сотні тисяч і мільйони тих людей, які зараз за кордоном. Третя ситуація – це ситуація міжнародна і ситуація Донбасу. Нам треба припинити гратися от в цей мінський майданчик, який абсолютно себе вже вичерпав. І треба переходити до майданчику, скажімо так, будапештського. Тобто нам... А як ви змусите Трампа і Мей сісти за стіл поруч з Путіним і з вами? Я вам поясню. У України є простий механізм, насправді. Україна віддавала ядерну зброю. Тобто Україні не просто пообіцяли недоторканність її кордонів, правильно? Їй обіцяли під щось. Україна віддала ядерну зброю. Якщо Сполучені Штати Америки, Великобританія, як підписанти, не хочуть повертатися до Будапештського формату і меморандуму, то тоді Україна де-юре має всі права і, в принципі, обов'язок перед власним народом повернути ядерний статус своєї країни. Можливості не маєш. Перестаньте. Безумовно, поки що, безумовно, є. І повірте мені, тільки думка про таку історію, про збільшення ядерного клубу, причому абсолютно офіційно і законно, вона змусить і Трампа, і Мей сісти за стіл перемовин і значно серйозніше тиснути в цьому питанні на Росію. Мінськ – абсурдний формат. Ми розмовляємо незрозуміло з ким і незрозуміло чому. Він ні до чого не призвів, ну, більше, ніж за 3 роки. Я часто ставлю своїм гостям в цій студії це питання, я поставлю його і вам. Уявімо собі, ось ви в одній кімнаті з Володимиром Путіним. Ви дивитесь йому в очі. Що ви йому скажете? Ну, мені буде досить складно розмовляти з цією людиною, рахуючи, що тоді, я... Тоді, що ви зробите? Що я втрачав не уявних людей на цій війні, а своїх друзів і людей зі свого підрозділу. Тому буде безумовно непросто в цьому питанні. Що ви скажете? Слухайте, говорити просто так з ним немає сенсу. Потрібно мати просто карти. А це в тому числі і Сполучені Штати, і Британія, яких треба змушувати. А емоції у вас є якісь? Перша емоційна реакція? Безумовно є. Безумовно, це злість, але ми політики. І ми повинні думати про конкретні абсолютно речі і чого ми хочемо досягнути. У нас повинна бути чітке конкретне завдання. Та? Вирішення спочатку, для початку, питання Донбасу. По можливості, дипломатичним шляхом через цей будапештський формат. З усього того, що ви сказали, що я спитала, випливає інше питання. Я його ставлю. Ви підете у президенти України? Багато разів, насправді, вже відповідав за останні 2 місяці на це питання. Але відповідь може ж змінитися, тому... Ще раз постараюся чітко і коротко пояснити своє ставлення до питання президентства. Я вірю, що повинен бути висунутий єдиний кандидат від націоналістичних сил. Я вірю, що це питання перемовин. Я вірю, що це може зіграти. Націоналістичні сили, давайте перерахуємо, хто це? Ну, якщо говорити про партійні структури, то це національний корпус, це правий сектор, це ВО «Свобода». І все? Ну, на дану хвилину це всі національні. Там... Це точно не політична партія. Ви хотіли би стати президентом України? Я переформулюю. Ви свою кандидатуру на цих зібраннях, де ви обговорюєте єдиного кандидата, ви її пропонуєте? Ну, обговорювати все-таки перемовний процес – це не дуже правильно на екранах телебачення. Це буде виглядати негарно. Якщо ви мене питаєте, чи вважаю себе готовим, так, вважаю готовим. Вважаю готовим, тому що відчуваю, що можу нести відповідальність. Ви заявляли? Тому що розумію, що таке відповідальність, тому що
знаю, що таке відповідальність не теоретична і не політична, а військова на фронті. Ви заявляли, що максимум 14 жовтня стане відомо про цього кандидата. Ви назвете ім'я, але зараз 8 листопада. Це що правда. Що завадило його назвати? Це правда, перемовини затягнулися. Хто їх затягує? Назвіть це ім'я. Тут же питання не в тому, хто їх затягує. Тут питання якраз найчастіше питання в цьому. Тут питання в тому, чому вони затягнуті. Так. У нас є різне бачення створення єдиного націоналістичного фронту і висунення єдиного націоналістичного кандидата. Я бачу це наступним чином. Я не бачу сенсу висувати єдиного кандидата, якщо не зроблені кроки по створенню єдиної націоналістичної партії, яка повинна в 2019 році йти на вибори і перемагати. Бо три колони, чотири колони, тобто дві колони ви хочете, це абсурд я підсумую, для націоналістів. Так, ви хочете сказати, що спочатку треба з вас з націоналістичних партій зробити одну партію там чи блок, так? І після цього говорити, ось є єдиний кандидат. А «Свобода» що каже? Яке в неї бачення? На превеликий жаль, для багатьох бренд зараз важливіший, ніж питання єдності. Ну, я розумію, бренд, він існує багато років, інколи десятиріч, він свій, він, ну, це історія виключно там, декількох прізвищ і так далі. Але ж це шлях в нікуди абсолютний. Націоналісти, які весь час говорять про те, що нація повинна бути внутрішньо єдина, не можуть, на превеликий жаль, виставити єдиний фронт. Тобто «Свобода» каже, що у нас є Кошулинський, а не Білецький. І... Ще раз, питання, ще раз, питання не в прізвище. Питання в прізвище. Ні, не питання не в прізвище. Я от, давайте тоді відкрию маленьку таємницю. В травні місяці 2018 року я погодився, от не дивлячись на власні амбіції, не дивлячись на амбіції національного корпусу, які там, скажімо, багато в чому... Ну, мотивовані та, там, успіхами на фронті, участю у війні і так далі, великої кількості цих людей. Структурою, скажімо так. Я погодився на єдиного кандидата від «Свободи». Тоді це був Олег Тягнибок. Потім він знявся, ну, не знаю, а чому, до речі, він знявся? Ну, я не вважаю, що це правильно, тому що це, в принципі, знищує взагалі принцип лідерства. А чому він знявся? Ви ж то знаєте, напевно. На превеликий жаль, ні. Мені здається, що а він краще, що вам сказав? Що краще їх питати. Ну, важко сказати. Можливо, просто втомився від подібної історії. Тобто ми тоді, в травні місяці, ми погодилися підтримати навіть кандидата від «Свободи», але повинні були бути зроблені практичні кроки по створенню, тобто повинна була прописана дорожня карта бути, і повинні були зроблені практичні кроки от до цього часу по створенню єдиної партії. Жодного з цих скільки кроків на дану хвилину. Щоб завершити, скільки відсотків ви залишаєте на те, що таки буде єдиний кандидат, а не підете ви з різними кандидатами? Ви від Нацкорпуса, Кошулинський від «Свободи». Скільки відсотків, що домовитись? Не буду рахувати відсотки, не хочу рахувати відсотки, просто цього треба добитися. Буду займати цим. Ідемо далі. Ви заявляли, що ваші нацдружини, от ваші активісти, щодня виходять на патрулювання вулиць міст України і борються з наркоторгівлею та, цитую, алкогольним геноцидом українського народу. Я би хотіла тут, щоб ви конкретизували, саме які міста України, в які міста України виходять ваші активісти, і яка кількість цих активістів? Ось, наприклад, в Києві скільки, в Харкові скільки, у Львові скільки? Ну, по-перше, що таке національні дружини? Національні дружини – це громадське формування. Його створили хлопці, там кількість ветеранів – це... До речі, дівчата є? Є. Безумовно, тобто хлопці і дівчата? Безумовно, є. І якраз спортивні проекти національних дружин, вони дуже активно залучають дівчат, і це там не тільки силові одноборства і так далі. Зараз вони навіть хочуть танцювальну студію спробувати у Києві відкрити для дівчат. Такі от несподівані національні дружини. Так от, національні дружини – це історія, яка була створена ветеранами якраз АТО, і яку я, безумовно, підтримую. Там серед керівництва є там значна кількість моїх друзів або бойових товаришів. Що стосується їхньої боротьби з наркоторгівлею, з алкоточками і так далі. Ми пам'ятаємо, як після маршу нацдружин, скільки було
розмов, переляків, пересуд на теми того, як вони можуть бути використані і так далі. Пройшов майже рік. Ми знаємо про те, що тільки в Києві закрили більше ста наливайок в одному тільки Києві, які діяли абсолютно незаконно. Якщо говорити про наркоточки, то це серйозна, насправді, абсолютно не смішна тема. Поясніть мені механізм, бо це дуже важливо. Як це відбувається? Ось ваші дружинники виходять там ввечері чи вдень на вулицю. То коли це відбувається? Вдень чи ввечері? Вдень, ввечері, вночі. Так, виходять на вулицю, там якась група, і знають, що ось там наливайка тут. Вони приходять до наливайки. І що далі? Що далі відбувається? Я тоді закінчу спочатку з наркоточками і перейдемо до якраз до механізмів. Але швидко. Насправді війна от з наркомафією українською – це величезна історія, в якій от зараз в Павлограді, там ми багато зараз говоримо про напади на активістів, та в Павлограді трохи більше тижня тому нашого хлопця, активіста з національних дружин, наркоторговці з Запоріжжя поламали, скалічили, він зараз знаходиться в реанімації і так далі. Це людина, яка ще до створення національних дружин займала дуже активну громадську позицію в питанні з наркоторгівлею. Подібні історії постійно трапляються, але все-таки заслуги величезні. І після цього випадку туди з'їхалися сотні і сотні хлопців зі всієї України. І в Павлограді два тижні неможливо купити наркотики. Абсолютно ніякі, під жодним виглядом, ані солі, там, ані там, амфетаміни, ані будь-що абсолютно. Зараз це там просто неможливо. Це тимчасова перемога, це невелика поки що перемога, але вона є. Це серйозна справа. Якщо повертатися до практичної площини, як все проходить? Тобто, перше, треба розуміти, що це ж не поліція. І це хлопці, там, які займаються цим вільний час від роботи, від навчання. А вони, до речі, десь працюють? Бо якщо ви кажете, безумовно, що і вдень, і вночі, коли ж вони встигають працювати? Безумовно працюють, тому що вони ж не патрулюють як поліція, тобто цілими там, по 8 годин робочого дня. Тобто це їх хобі? У них, безумовно. За яке вони не отримають гроші? За яке вони не отримують абсолютно нічого. Вони самі купують спорядження, вони самі тренуються і так далі. Тобто вони отримують колектив так, і однодумців. Так, і ось цей колектив приходить до наливайки. Це те, що вони отримують. Тепер як все це працює? Зазвичай це проходить така річ, як розвідка, в прямому сенсі слова, розвідка району. Знаходяться подібні наливайки, наркоточки, от подібні виразки такі суспільні. Так далі. Після цього з наливайками все надзвичайно просто, або там з ігровухами. Приходить 17-річний юнак, купує там все це абсолютно, а фіксує всю цю історію. Викликається поліція, і далі є два варіанти. Або поліція прикриє наркоточку, або наливайку, або поліція ніяк не прореагує. З трьох випадків, в двох випадках вона ніяк не реагує, і в одному випадку вона реагує і щось закриває. Це варіант ідеальний. Хлопці виконали своє завдання, точки немає, і в той же час не треба нічого робити. Але якщо поліція не реагує, то після того, як написана друга заява, зазвичай вона приходиться і в фізичному плані просто закривається, просто зачиняється. В більшості своїй це проходить за підтримки місцевих мешканців, там, мешканців будинку, мешканців під'їзду. А як поліція реагує на те, що прийшов якась людина і приватну власність? А все дуже просто. Це ніколи не приватна власність. Ніколи в квартирі не буває притону. Так, там. Це ніколи не приватна власність. І написані декілька заяв про злочин. Але на них немає реакції поліції. Тому зазвичай, коли вже фактично закривають, коли справедливість встановлена хлопцями, то після цього поліція все це фіксує, забирає цей там нелегальний там метиловий спірт, або забирає якісь там прекурсори з наркотиків і так далі. І тоді вже починає, тому що вже де-факто це трапилося, тоді вона починає де-юре все це оформлювати. Я хочу продовжити те, що ви вже зачепили питання. Ось після того, як в центрі Києва пройшов той парад на початку року, так, цього було парад національних дружин, це викликало величезний резонанс серед українського суспільства. І багато хто з українців просто сказали, що
право на насильство має виключно держава, зі страхом це сказали, коли це все побачили. Тоді міністр внутрішніх справ Арсен Аваков виступив із заявою, я його процитую. Моя особиста і офіційна позиція тут однакові. МВС не буде терпіти жодних парамілітарних утворень, я кажу це всім, зокрема Андрію Білецькому. Я міністр внутрішніх справ, ніколи не дозволю, щоб монополія на насильство не була державною монополією, щоб порядок на вулицях регулював хтось, окрім держави. У вас дійсно була після того розмова з Арсеном Аваковим? Ну, от він же, бачите, сказав в Фейсбуці, чи де там, чи на каналі сказав всі ці речі. Журналісти. Зазвичай наші сказав. Політики, та, вони говорять через телекамери. Про що говорити? Пройшов рік. Тобто ми маємо величезно... Я хочу, щоб ви згадали ту розмову. Що саме він тоді вам казав? Так не було ніякої розмови. Він не казав вам нічого? Ні. Тобто він сказав журналістам, що поговорив з вами, а насправді... Ну, він сказав там, що він каже через телекамеру, в тому числі Андрію Білецькому, наскільки я зрозумів з тексту, що він не допустить парамілітарних утворень. Тоді я скажу речі, які, можливо, здивують Арсена Авакова. В губернаторів за допомогою там муніципальних оцих гвардій і так далі створені приватні напіввійськові структури. В кожного напівкримінального бізнесмена, авторитета і так далі існують великі напівкримінальні структури, які не показують свою діяльність, які не є громадською організацією, які не ставлять чіткі цілі там, боротися з наркотиками і так далі. І вони абсолютно точно. Ви про це знаєте. І ці банди, вони існують в кожному, абсолютно в кожній області нашої країни. В контрабандистів існують величезні силові угруповання. А ви готові ось зараз написати заяву на Арсена Авакова, де розписали би конкретніше про ті випадки і про тих людей, які мають такі кишенькові армії? А ви уявляєте, що Арсен Аваков не знає, ну, що міліція настільки все-таки не знає ситуацію в країні, я підозрюю, що все-таки ні. Але щоб він насправді знав, ви готові написати заяву? Слухайте, кожен факт, який подібний, ми конкретно знаємо і викриваємо, ми і боремося з такими структурами. І в Харкові таке було, і в Сумах, можете і так далі. Можете назвати зараз прізвище, декілька, хто має такі армії? Такі армії, ну послухай, прізвища вам потрібне? Давайте подумаємо. Губернатор Миколаївщини має свої угрупування однозначно. Хто має кримінальні авторитети, так, там, Льора Сумської, наприклад, має свої угрупування, які контролюють величезний кусень кордону україно-російського і мають і зброю, і велику кількість людей, і так далі. Ну от вам два прізвища, як мінімум. І ми з цими історіями активно насправді боремося. Як? Різними засобами. Ну як, реально, як ви можете? В тому числі і тими самими законними методами, та, і пробуємо звернути увагу на всі ці історії. В областях наші люди, наші осередки, вони цим займаються. Тому ну, ці банди існують, і повірте, вони в останню чергу мають вигляд громадських організацій. Парамілітарні ці структури, вони не ставлять перед собою будь-якої мети, і вони ніколи не збираються світитися. У Медведчука є чудовий, ми от знаходимося в чудовій студії, у нього крім каналу 112 є, наприклад, пам'ять, якщо не зраджує, Сварог називається, охоронна агенція, яка насправді є великою напівспортивною, напівкримінальною, дуже добре озброєною бандою, яка зараз існує в Києві. Або парамілітарною структурою. Тому давайте не шукати того, чого нема, там, наприклад, в національних дружинах. Це хлопці, це в більшості свої ветерани і студенти, це дорослі, робочі, розумні люди, які хочуть навести лад там, де поліція його не наводить. Пане Андрію, а не всі такі мілітаризовані організації ходять хрещатиком і показують свої можливості і міць. Коли хтось проходить хрещатиком, він показує, що у нього, як мінімум, немає нічого темного на думці, тому що він відкритий і він показує, що він існує. Але ж поки що в суспільстві, ви, напевно, це помічали, крім страху, це не викликає... Народ реагує... Ні, ну я вам кажу, тому що я спілкувалася, і те, що я чую, якби, да? Причому це різні люди з різними професіями, це не лише журналісти, це не лише якісь там політики, яким також
страшно, а це різні люди, які, от ви кажете про те, що ви це створили, щоб захищати, а люди кажуть, а ми хочемо, щоб нас держава захищала, тому що ми боїмося, тому що ви не є зараз державою, ви вже не є міністром внутрішніх справ, там, чи президентом, чи ще кимось, так? Тобто це не функція держави на вас покладена. Тому от, ну, виходить така ситуація, і ви маєте це розуміти, напевне, що... Лися, дивіться, я з вами на 100%, на 100% погоджуся в цій ситуації. Теоретично, держава має абсолютно право, абсолютну монополію на насильство. Це теоретично. Але держава, по-перше, пояснює свою монополію на насильство. Вона ж не просто так у неї з'явилася, та? От суспільний договір і тому подібні речі. Вона пояснює це чим? Вона пояснює це принципом справедливості. Що люди будуть захищені, закони мають що, кордон, що кордони будуть залізні і непорушні, і так далі. Тому, якщо принцип справедливості порушений, як ви думаєте, чому поліція в двох з трьох випадків там не реагує на, навіть на наркоточки? Чому? Тому що поліція отримує з цих наркоточок відступні. Це єдина причина, чому їм би не реагувати, ну, на беззаконня. Та? Тому, якщо така ситуація існує, якщо всі стіни цього міста, от де ми знаходимося, замальовані рекламою наркотиків. Всі стіни, абсолютно. От, на кожному будинку. Це тисячі людей, які роблять ці закладки і так далі. Нас... То, вибачте, не може бути, щоб люди як вівці сиділи. Як вівці сиділи. Це звичайні прості хлопці, які прийшли з війни. Це студенти, які хочуть щось дати своїй країні. Щоб люди як вівці сиділи і дивилися на абсолютний безпреділ. Пане Андрію, у нас 20 хвилин, просто я хочу далі. Щоб якщо дуже коротко, то давайте згадаємо 2014 рік. Ну, теоретично не могло бути створено ніяких там добробатів, не можна було створювати ніяких партизанських загонів і так далі. Але насправді в 2014 році першими почали воювати, давати відсіч абсолютно цивільні люди. Там ми в Харкові, потім на Донбасі, потім створення добробатів і так далі. Не виконувала тоді держава функцій силових, правильно? І тому людям прийшлося на це реагувати. Така ж ситуація у нас. Що стосується нас, дружин, то тоді це був справжній шабаш. Влада демонізувала цю історію всіма можливими каналами, а потім уже це було підхоплено і так далі. Але пройшов рік, і виявилося, що національні дружини перші на таких речах, як, на превеликий жаль, як Калинівка або Ічня. Тобто, коли взривалися склади, там національні дружини з'являлися швидше і евакуювали людей з найстрашніших місць. І це люди і в Калинівці, і в Ічні чудово пам'ятають. Що ви думаєте про Арсена Авакова? Що це міністр внутрішніх справ. Були ситуації, коли він вас здивував або викликав сильну емоцію якусь? Ну, давайте так. У мене погляди на Авакова чітко поділяються, скажімо так, в двох абсолютно різних площинах. Перший погляд. Я вважаю, що Аваков був великий молодець, коли дозволив створення добровольчих батальйонів і активно допомагав цьому, ввівши велику частину в правове поле, давши хоч якусь зброю. Тому що, ну, було просто знущання в ЗСУ, заборонили там рішенням Порошенка і так далі створювати подібні структури. І десятки тисяч людей от себе знайшли там. В цьому плані я вважаю, от оце його, скажімо так, позитивний там кейс, та те, що з ним залишиться позитивне. Що стосується Міністерства внутрішніх справ, ну, я не вважаю, що воно працює ефективно. Я також не вважаю, що ефективна була проведена поліцейська реформа. Ну, не вважаю. Це моя власна думка. Тобто вам, тому, Арсен Борисович, як міністр внутрішніх справ, не подобається? Я не в захваті ні від політичної концепції, там, ідеології, якщо вона є, Народного фронту, так і від Міністерства внутрішніх справ як такого. А як і коли ви познайомилися з ним? Ну, десь під кінець літа 2014 року, тому що на ту хвилину я очолював батальйон «Азов». І вже десь після взяття Маріуполя, після взяття Мар'їнки і так далі. Ні, вибачте, тоді ж ти мотаєшся по якимсь речам. Ну, наприклад, 99% цих зустрічей це були озброєння або там екіпування і так далі, хоч якесь. Так? Ти періодично мотаєшся там раз на два тижні там, в Київ. В одну з таких речей там було декілька командирів батальйонів, і от познайомилися з Аваковим.
А хто саме познайомив, пам'ятаєте? Яка тоді розмова була? Чесно, не дуже добре пам'ятаю. Не можу сказати, що це була знакова для мене подія. Про те, що, тому що я харків'янин, я був знайомий з Аваковим до війни, смішні і неправда. Ви харків'янка, і ви можете підтвердити, що не всі харків'яни знайомі один з одним, насправді. Просто я знаю, що ви, коли коментуєте чутки, які постійно кулуарами, та не лише кулуарами ходять, про те, що Арсен Аваков впливає на вас особисто і на Нацкорпус, ви завжди кажете, що це є неправда. Але ці чутки не входять, тому що там і Білінгкет писав, ну, знаєте, ця міжнародна група дуже авторитетно розслідуючи про те, що є зв'язок. Білінгкет періодично пише абсолютно ахінею, як, наприклад, ситуація з тим, що вони назвали протитанковими комплексами, так? Ні, ну про буквами розслідування не... російський слід і про Солсберецьких, це ж вони робили. Але в той же час... історія там з протитанковими комплексами була абсолютним абсурдом від першої там до останньої букви. От і все. Тому Ці чутки виникають? Диму ж без вогню не буває. Ну дивіться, все дуже просто, мені здається. Якщо говорити про умовний зв'язок, то я створив спочатку батальйон, потім полк. Так? Зараз це найбільша, одна з найбоєздатніших українських частин, і це найбільший добровольчий підрозділ в країні, там більше тисячі бійців зараз служить. Він входить в структуру МВС. Так трапилося не тому, що хтось хотів входити в Національну гвардію України, яка входить в структуру МВС, як і батальйон Донбас, наприклад, і там Дніпро, і багато інших. Не тому, що так хотілося, а тому, що в 2014 році в Збройні сили після Айдару заборонили, в Збройних силах заборонили створення добровольчих підрозділів. Виключно через це. Вертикаль Національної гвардії підпорядкована Авакову. Тут секрет Полішинеля, і я не бачу складнощів в тому, що от... Коли ви спілкувалися з ним? Ну, от останнього разу не так давно, тому що я зараз обговорюю і з Порошенком, і з Аваковим виведення добровольчих підрозділів і Нацгвардії на фронт. От і все. Виведення з фронту чи на фронт? На фронт. На фронт. Офіційно. А що ви хочете? Що я хочу? Так. Ну, щоб одні з найбоєздатніших підрозділів, величезна кількість мотивованих людей, які... відсунуті, виключно через політичні ігри, відсунуті від виконання своїх безпосередніх завдань, або виконують їх, знаєте, там неформально, виїжджаючи до своїх товаришів там в Збройних силах і так далі. Щоб вони що? На передок, щоб вони вийшли на передову, щоб вони знову повернулися до своїх безпосередніх конкретних завдань. І що вам кажуть? Авакову, Порошенко. Ну, давайте почекаємо невеликий час. Ось ви сказали, що... Краще за них говорять справи, а не слова. Так? Ви сказали, що вам не дуже подобається Арсен Аваков як міністр внутрішніх справ. А ви маєте кращу кандидатуру на цей пост? Кого ви бачили? Давайте тепер ще от перед кандидатурами на пост міністра внутрішніх справ, то... Повернемось до Авакова. Мені чому важко відповідати на це питання? Якщо б мені задали хоча б один раз це питання з якимсь фактом, то тоді б можна було про щось говорити. А просто ось ви кажете перегортати... про добровольчі армії Кишенькові там у губернаторів, ви ж теж факти зараз не даєте, але ви кажете, я точно знаю, що там. Ну так ось і це. Тобто це кажуть, я можу процитувати вашого некулуарного, який там в ЗМІ каже, ваш колега Сергій Каплін, він каже про це теж. Ну, тобто постійно якісь заяви. Ні, я ж кажу, це факти чи це просто слова, там ні про що насправді? Проїхали. Хто є кращий, на ваш погляд, ніж Аваков, як міністр внутрішніх справ? Ну, я би тут підійшов, знов-таки, ми весь час в Україні все впирається до якихось прізвищ. Ну, так і є. Роль особистості в історії, ми ж бачимо в світовій історії, в українській. Вона була засуджена, не пам'ятаю вже, на якому з'їзді комуністичної партії, роль особистості. А комуністична партія – це не наш рольовий, тому що нам на неї дивитися? Все-таки, я би підійшов нормальні,
країни функціонують по загальним принципам, а не від особистості до особистості, та? Рахуючи в талановита особистість, неталановита, а брудна або чесна і так далі. Їх особистості треба заганяти в правила, в першу чергу. Так от я б підійшов до іншого принципу. Я вважаю, що такі речі, як генеральний прокурор, очільник Служби безпеки, очільник МВС. Це не може бути політична посада. І це не може бути предметами політичного торгу. Тому тут треба вибирати просто-напросто так. З професіоналів. Хто? З професіоналів. Наприклад, давайте, хто? Ну, слухайте, ну я ж не знаток професіоналів в МВС. Якщо... Ну, ви ж полковник міліції, здається. Я полковник підполковник Національної гвардії, так буде точніше. Так. Бачите, я вас підвищила значно, одразу. Да, підвищили і перевели в інше абсолютно відомство. У мене військове звання, а не спеціальне поліцейське. Тобто... Процитую ще вашого одного колегу, народного депутата Олега Ляшка. Він сказав, я автор закону про звільнення Андрія Білецького з тюрми. Це я звільнив його з тюрми, коли він сидів 2,5 роки в Харкові в камері-одиночці. Ви вдячні Олегу Валерійовичу, скажіть? Ну, ні. Ви що, невдячна людина? Ні, я поясню чому. Тому що це не гарна з людської точки зору заява. Якщо говорити, як так Олег Валерійович поставив свій підпис під цим законопроектом, це правда. Але це була вимога, тоді під Верховну Раду прийшла не одна тисяча хлопців, там, футбольних фанатів і так далі, які вимагали закону про звільнення політичних в'язнів. І це був не тиск Олега Валерійовича. Ви йому потім після цієї заяви щось сказали, що це не є так, що він трошки не так сказав? Я говорив йому про це неодноразово. А що він вам відповів? Ну, так, як і ви, каже, ви невдячні люди. Своїм легендарним голосом. Насправді, я думаю, що ми значно більше вдячні, ті політв'язні, які вийшли тоді по цьому закону, вони значно більше повинні бути вдячні. Всі ті величезні кількості людей, які стояли на Майдані, тим хлопцям, які не забували, які проводили марші, які вийшли під Верховну Раду і вимагали. І в тому числі частково Олегу Валерійовичу. Але Олег Валерійович значно більше повинен бути вдячний тим самим людям, які потім, наприклад, в більшість цих політв'язнів створила батальйон Азов. Тому що, власне кажучи, його відсотки багато в чому 14-го року залежали від... толерантного ставлення тих хлопців, які дозволяли йому носити український прапор по звільненим українським містам. Пропоную напівбліцом. Ви, років 15, напевно, що вже очолюєте якісь чи партії, чи угруповані націоналістичні. Тобто є в керівних органах. Виключно громадські організації. Громадські організації. Так. Скажіть, будь ласка, за всі ці роки, давайте назвемо прізвище от ваших спонсорів, які дають гроші на це. Тому що є люди, і я думаю, що цим людям ви, напевно, що вдячні, правда? І, можливо, ви хочете таким способом їм подякувати? Ну, насправді, безумовно, є люди, які допомагають всій історії з 14-го року. Ну, я можу там назвати людину, яка, мабуть, одна з найбільших нам допомогла. Це, до речі, прізвище я так і не знаю, я от зараз не скажу вам. Це господар мережі «Мілітаріст». Чудовою, да, в якій вдягається половина української армії зараз. Алекс, який з 2014 року надактивно допомагав нам абсолютно всім, чим міг. Формою, взуттям, багатьма іншими речами. Якщо говорити про якихось там по-справжньому великих таких людей, то це все, мабуть. Є там юридичні фірми і так далі, мені важко це перерахувати. Все, що зараз партія отримує, наприклад, так, якщо там говорити про волонтерську допомогу там підрозділам, то все, що партія отримує, є насправді на сайті НАЗК, і ми його здаємо надрегулярно, і до нас ніколи немає абсолютно питань. Я вам привів приклад. Тобто це людина, яка створила власний чудовий український бізнес. Останнього часу багато хто з ваших колег з націоналістичного табору кажуть про те, що українець, який розмовляє російською мовою, є ворогом. Ви, як націоналіст, як людина, яка прекрасно знає російську мову, теж вважаєте російськомовного українця ворогом?
Ну, слухайте, я не вірю, що значна кількість націоналістів так вважає. Безумовно, всі ми вважаємо, але що... ті, хто так вважають, дуже гучно про це кажуть. І всі інші також, здається, що так думають націоналісти через я це. Я переконаний, що всі українські націоналісти, в принципі, взагалі, україноорієнтовані люди, скажімо так, всі патріоти цієї країни, вважають, що українська є державна безальтернативна мова. Безумовно, ми змагаємо і всіляко сприяємо тому, щоб вона поширилася максимально і стала справді мовою абсолютної більшості населення. Але немовний фактор визначає ставлення людини до її країни. Ставлення людини до її країни визначають справи. Тобто можна носити вишиванку, можна говорити українською, можна найгучніше, як у нас зараз всі політики абсолютно, кричати «Слава Україні!» і просто, Україні, і просто розграбовувати країну. Тобто для вас російськомовний українець це не ворог? Половина тих людей, які воювали, ну, скажіть, воювали, відповідайте на половина тих людей, які воювали за цю країну, так, розмовляють російською мовою. Вони вважають, зараз ви стали непопулярним серед деяких ваших колег націоналістів. Не уберуть вони вас єдиним кандидатом. Я вважаю, що тут важливіша правда, ніж популярність, да, яка там неправдива, умовно кажучи. Половина розмовляє російською мовою. Відповідно, в першу чергу вчинок. Що ти пане вклав Андрій, в країну, та, готовий ти боротися далі за країну і так далі, визначають історично патріота так і склалося, історично так склалося, що національні рухи у різних країнах частіше всього створювалися або контролювалися спецслужбами або цієї країни, або іншої країни. У мене питання до вас. Ви як лідер національного руху, чи намагалися вас завербувати російські спецслужби або спецслужби інших країн? І чи вдалося їм це, якщо намагалися? А на прикладі кого? Яких націоналістів? Ну, я можу сказати, що більше за все лівих партій або ліберальних партій створені або так, там підтримуються. Ні, ну, безумовно, ні. Це... Тоді добре, доповню. Забавне дивіться, питання та. І не більше. Ні, ну не забавне, на жаль. Тому що я доповню. Ось дивіться, зараз ви ж як український націоналіст розумієте, що багато акцій і заяв ваших колег, не будемо зараз просто робити їм популярність і славу, вони виглядають як провокації, які реально грають на руку Кремлю, про яку там всі кажуть, уже то рука Кремля, але ж то є так. І, в принципі, складається враження, що ці люди, вони є або агентами впливу Кремля, ну, тобто отримують гроші, або є реальними завербованими агентами там ФСБ чи КДБ, чи СРСР. Ви це розумієте? І що з цим робити? Що такі люди, такі заяви, такі акції їх, вони дискредитують все те, що ви в тому числі робите? Дивіться, я відповідаю за національний корпус, тому що я очолюю зараз партію. І я відповідаю за неї абсолютно і повністю. Якщо стосується акцій і дій, в першу чергу, національного корпусу, то я абсолютно переконаний, що вони на користь Україні, і я не бачу там жодної такої історії. Але ви розумієте, інші, що проблема є така інші, в вашому інші, таборі? Інші можуть відповідати, я думаю, самі за себе. Ну, і за свої ваше дії. Ваше ставлення до цього, до деяких вчинків, заяв і так далі? Ну, знову, говоримо дуже ефемерно. До яких вчинків? Ну, коли, я не хочу популяризувати, але та ж дружина, не називаючи прізвище, щоб не надавати популярності, дружина кандидата в президенти, якого пропонує партія Свободи, наробила, наприклад, дуже багато такого роду заяв, розумієте, які точно не на користь Україні і українцям. Не знаю, про які заяви знову йде мова, тому важко коментувати цю історію. Серйозно, не знаю, добре, абсолютно. Ну, я просто не настільки активно за цим слідкую. Просто дуже мало часу, я ще хочу спитати. Одне важливе цитату вам дати, тому що це в британській газеті «The Telegraph», яка влітку 2014 року вийшла стаття, в якій написано, що ви заявили ось що, я процитую. «Історична місія нашого народу в цей критичний момент полягає в тому, щоб очолити білі раси світу у фінальному хрестовому поході для їх виживання. Хрестовий похід проти очолюваного мітами не до людства». З цього в мене випливає два питання. Чи є ви антисемітом і расистом? Або, якщо це не так, і ви цього не говорили, то чи подали ви позов до суду на британську газету «The Telegraph»? Давайте, я вам навіть дав дочитати. Да? Хоча я з самого початку знав, розумієте, про що цитата така, що неможливо не дочитати. Тому, от,
І посміхаюся. Відповідаю на перше. Ну це ж не Russia Today, розумієте? Відповідаю на перше, друге і третє питання. Давайте. Починаю. А третього не було, не відповідайте. Расизму і антисемітизму. Ні, не є. Мало того, якщо ви спитаєте, які країни я зараз вважаю, скажімо, прикладами для України на там найближчі там 20 років, то це в першу чергу Ізраїль і Японія. Тому тут відповідно відпадає як расизм, так і антисемітизм. Тепер про цитату і про Daily, про Телеграф. Це, до речі, досить жовта насправді газета. Між тим. Багато років одна з найстаріших в Британії. Вона вважається там дуже жовтою. Але звідки вона взяла цю цитату? І чому я її не збираюся насправді коментувати? Ця цитата. Вона не існує абсолютно ніде. Ну, не існує якогось запису, не існує якоїсь книжки, або чого, не існує мого Фейсбуку, у мене його не було. Так як де це я з'явилося? Ця заява з'явилася під час якогось з міжнародних форумів з вуст Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації. Він перший заявив оцю ахінею, яку він навіть не пояснював, де вони взяли. І вони там посилаються, всі подальші речі посилаються з цією заявою. От вона взагалі не зрозуміла звідки. У неї немає жодного джерела, абсолютно жодного джерела. Її заявив Лавров, і це цитата, вибачте, секунд? Не моя, а Лаврова. Я Але цю не подаєте ахінею до ніколи, суду ніколи. На Телеграм. На Лаврова? Вони цитували Лаврова. Думаю, що не треба. Тому це 10 секунд. Коротке ліричне запитання на фінал. Просто 10 секунд реально маємо завершувати. В ЗМІ писали, що в 2016 році ви розлучилися. Скажіть, сьогодні Андрій Білецький – це завидний наречений? Ну, не завидний, а просто неодружена людина. Але дівчата на Фейсбук пишуть і... Як у вас з популярністю? Я, чесно кажучи, Фейсбук веду, але майже не читаю, що там пишуть, тому що не вистачає на відповіді часу. Я вам дякую за інтерв'ю. І я вам дякую. Дорогі друзі, текстову версію інтерв'ю з Андрієм Білецьким читайте в інтернет-виданні «Кордон». Гарного вечора!